Вітаємо, друзі! Завдяки небайдужим людям, які зробили донати на нашому сайті, ми отримали можливість зробити невелике свято для учнів музичної школи. А вони привітали харків'ян з Днем Святого Миколая музичними листівками. Благодійний фонд «Мирне небо Харкова» підтримує та вітає усіх незламних діток, що продовжують навчання та розвивають свої здібності у цей нелегкий час. Зі святом! Yeah.